пов'язки на рани, взагалі вивчали всі головні принципи надання цієї першої допомоги. І Харківщина, виборювали свободу для Харківщини. Ми будемо згадувати їхні імена. Так ми повинні говорити про наших полеглих героїв, про наших полеглих колег, оскільки наразі саме мовою, устами, мовою засобів масової інформації доноситься правда світові про принади руського міра. І ці полеглі герої, я з точністю можу сказати це слово, вони герої для нас на рівні з хлопцями і з дівчатами із Сил безпеки і оборони, які також віддають своє життя за незалежність нашої держави. Коли тобі доводиться записувати інтерв'ю із мером міста, лежачи обличчям в землю, як це в нас було минулого літа в Барвінковому, ну ти розумієш, що ти просто не можеш виконати якісно свою роботу. Ти маєш і хочеш показати людям, що відбувається в якомусь прифронтовому або деокупованому населеному пункті. І щоб виконати цю свою роботу, ти маєш думати про свою безпеку, безпеку водія, про безпеку свого оператора, бо головна наша мета – вціліти, довести цей матеріал і передати його в ефір. Я знаю Сашка Махова. Саша приїжджав до Харкова за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення проводити тренінг з військової журналістики. Це був прекрасний тренінг, це був прекрасний день, бо Саша був по обидва боки камери. Він 14-го року виїхав з Луганська, працював журналістом, потім відвоював і, відслуживши, повернувся в професію на канал. 4 травня під Ізюмом Сашко загинув. Останнє він писав мені: «Маша, села нема, села просто нема, нас розстрілюють з танків». Це було село Довгеньке під Ізюмом, і ми були там, і справді це, ну, це суцільна руїна. Мало того, що я журналіст, я ще й військова, і це моя війна теж. Я боєць інформаційного фронту, і так, який би це не був сумний досвід, але я маю цей досвід, і я теж можу доносити світові про біди, горе наших людей саме через цю війну.